Привіт, Зігін Кіноманів! Сьогодні, буквально дві години тому, рівно дві години тому, я вийшов із залу «Планети кіно у форум Львів» із показу фільму «Заборонений». Чому я називаю цей фільм саме «Заборонений», а не просто «Заборонений»? Бо я розкажу вам зараз в цьому огляді. Поїхали! «Заборонений» – це фільм про життя і смерть Василя Стуса, відомого українського поета. Фільм від режисера Романа Бровко. На фільм виділено було 19 мільйонів гривень із державного кошторису, а загальний бюджет фільму склав 38 мільйонів гривень. Але чому на ці гроші вийшла якась патосна історійка із купою кліше, зараз з вами поговоримо. А на моєму фоні відкриває Сашко вино, тому давайте на це звернемо увагу, а не на огляд фільму. Живий момент! Зараз я спробую перерозповісти вам коротенько фільм. Чому я це буду робити? Тому що якщо ви хочете дізнатися щось про Василя Стуса, то краще почитайте книжку, його якусь біографію або загляніть в інтернет. А про фільм краще розповім вам я. Коротко і ясно. Відкривається фільм сценою знайомства Василя Стуса із його майбутньою дружиною. І відразу нам кидається в очі їх тиха розмова між собою, де не чути майже слів навіть мені, людині, яка сидить в залі і для якої, в принципі, ці діалоги говоряться. Ну, гарно починаємо. Далі йдуть збори в майстерні Алли Горської, і ми відразу знайомимось із найгіршим персонажем картини – самою Аллою, яку майстерно награє Карина Шереверова. Саме так, вам не почулося? Награє! Вона скидалася більше не на дисидентку, а чисто на жіночку, функція якої у фільмі – чисто давати привід для ревнощів жінці Василя Стуса. Далі відомого поета і компанію постійно переслідують міліціонери, які вилазять як таргани в гуртожитку, просто раз за разом. То вони накривають їх в майстерні Алегорської, потім в парку, потім в танцювальному клубі, де взагалі забирають Василя Стуса у відділок. І це вже починає набридати, як і монтаж фільму, який використовує 8, а то й більше разів прийом, коли показують нам старі кадри Києва, а потім в один момент кадр починає розширятись, і ми розуміємо, що це не старий кадр, а новий, просто, типу, застарілий. Оце-то хід, оце-то інновація. І, знаєте, коли його перестали використовувати, я аж засумував, думаю, блін, не вистачає чогось. Я думаю, чого ж не вистачає? А, розширення екрану зі старого кадру на новий. Точно. Саме того. І ще не вистачає в огляді сьогоднішньому Сашка сміху, правда? А мені написали, що друг гієна за кадром – це вдале художнє рішення. Серйозно? Ти мав гучніше посміятися, щоб всі зрозуміли, чого друг гієна. Не гієна, а гієна! І от ми переходимо до моєї улюбленої частини фільму «Заборонений», до подорожей в часі по біографії головного героя. Спочатку він там походив, погуляв своєю дівчиною, потім це вже його стала дівчина, потім наступний кадр, він вже на ній одружується. Він приносить один букет Шевченку, а другий їй, і каже: «Тарас тобі буде свідком». Вчительки української літератури просто плакали і заливалися слізьми, мабуть. Десь там. Пробачте, Тетяна Васильівна, я не вас мав на увазі. Так, потім в нього народжується раптово син на наступній сцені, потім він виростає швиденько, і ось, нарешті! Виступ в кінотеатрі «Україна», момент якого я чекав у фільмі. Ну, я реально багато читав про це. Але в результаті це перетворюється в якесь зборище, де купа сирен, всі попіднімались, трошки повигукували, і от і кінець. Після того, як сцена закінчилась, я зловив велетенський фейспалм, тому що я подумав, це реально все? Чорновіл, Роман Ясиновський грав Чорновола, так те, що це Чорновіл, я зрозумів тільки в кінці фільму, коли мені на титрах показали. Я до кінця фільму так і не зрозумів, що це Чорновіл. О, не один я, не один я! Я вже потім в рецензії прочитав. Потім відомого поета накривають і нарешті судять. Ну як нарешті, просто цю сцену чекали всі через те, що якраз довкола неї знявся велетенський скандал, буча.
через яку багато хто, мабуть, і дізнався про фільм «Заборонений». Я думаю, от може до того було все таке, а от зараз почнеться, це ж про неї всі говорили. От нарешті бачу, Медведчук сидить, знаєш, показали, все круто. Але знаєте, в цьому загальному абсурді, який відбувається в суді, Медведчук виглядає як якась частинка ланки, і він і не сильно поганий там. Ну, встав, там пару слів сказав, ну він відсторонено виглядає. Тобто, там навіть його фамілії не названо. Тобто той, хто не знає, що адвокатом Василя Стуса був Медведчук, який зараз в Верховній Раді сидить, то під час перегляду фільму ви це і не зрозумієте. От так от. Уточнення. На презентації фільму режисер сказав, що за законодавством вони не могли вказати прізвище або поставити якусь маску Медведчука, тому що вони би мали отримати письмову згоду на це зображення. Такої згоди ніколи б не було, і вони б, ну, і, тобто, все нормально. Тут Віталій трошки залежав. Ну, все, здоровий густ, іди. Хто дізнається, той... Читайте! Цирковий час! Далі ми закінчуємо літати в часі і зупиняємось у в'язниці, про яку я вам вже детально розповідати не буду. Залишу вам хоч щось, якщо ви, звісно, після цього відео ще захочете піти на цей фільм. Я ж вам майже все проспойлерив. Так, саме через це ви не підете, так. Ця частина фільму продовжує тенденцію кліше, патосності і рваності. Ця супергеройська музичка, яка зі всіх усюд лунає постійно на всякі драматичні моменти, лише підкреслює якусь кітчовість фільму. Вона все більше руйнувала мої сподівання побачити гідне кіно про людину, внесок якій в історію України є досить вагомим. А добиває це все сцена в бані, коли гола кегебістка хапає за геніталії гея-майора. Так, це саме те, що я хотів побачити у фільмі про Василя Стуса. Це ж не я придумав, бляха, це сценаристи. Я їхні імена спеціально запам'ятовував, думаю, блін, треба буде конкурс на весілля придумати. Відразу подзвоню. І ви знаєте, я був настільки розчарований, тому що фільм має ніби все, щоб стати класним. Він має державне фінансування, він має віру і підтримку народу України, особливо після скандалу з Медведчуком. Він має прекрасного головного актора, який мало того, що схожий на історичну постать, яку він втілює на екрані, так ще й вміє грати в кіно, а його використовують лише для начитки віршів та проголошення палких промов. І ви знаєте, я розумію, що фільм про Стуса не знімуть тепер найближчим часом, адже вже є заборонений. І це так якось розчаровує, тому що актор теж буде, мабуть, інший, якщо навіть і знімуть, то іншого актора, мабуть, візьмуть на роль. І ви знаєте, такий шанс втратила Україна і творці фільму зробити щось хороше. А така постать заслуговує набагато кращого фільму, тому що я захоплююсь особисто Василем Стусом в його ставленні до України, до української мови і до радянської влади. Але ви знаєте, є люди, яким цей фільм і сподобається. Так, цей фільм сподобається людям, які люблять бачити в поетах романтиків, героїв, класичних таких. Ну, коротше, знаєте, як нам Шевченко описували в школі, от такого кобзаря. От таким людям, які люблять от таких героїв, фільм зайде. Але я особисто хочу бачити в кіно реальну людину, а не ідола і ікону, на яку хочеться молитися і прикладати до ранки, коли болить. От, тепер будемо чекати на фільм «Шевченко. Останній самурай». Якщо фільм хоч поганий буде, то хоч якийсь рейвах там буде, і буде з чого погнати в огляді. Та й тут, типа, було чого. Але тут якось болісно на душі, коли про таку людину я знімаю такий огляд. І знову ж таки, я розділяю зараз, я вам наперед кажу, розділяю тему і фільм, тому що Василя Стуса я поважаю і прикро, що така людина отримала такий фільм. А вас, друзі, я попрошу підписатися. Також можете скинути пару гривень мені на карту, вона там внизу під відео є, тому що я зараз збираю на новий ноутбук, а то надоїло чекати, поки старий прогрузиться, адже міг би працювати в цей час. Також у нас є Facebook, де тепер вже точно, констатуй факт, поститься багато новин в день. Є Instagram, де закулісся цих всіх зйомок. Як ви можете побачити, мене тут незмінний оператор Сашко Міщук підстерігає збоку. Дякую, велетенські студії 2 сімки.
дякую прекрасному Сашкові Міщуку за те, що він робить отакі футболки, де пише, що цілуйтеся лише українською. Чого? Чого вам і раджу. Якщо хочете таку футболку або гуді, бо вже холодно, трошки треба утеплятися, пишіть йому, там є все в описі під відео. Загляньте, там взагалі багато цікавого можете знайти. Ви думаєте, що тільки відео прикольне. Опис теж іноді буває інтересно. Все, чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па. Дивіться хороше кіно. А не українське. Також внизу є реквізити, можете закинути гроші, щоб я пішов і бухнув. Після таких фільмів. Це гарно.